Це, кстати, соціальні дома. Чесно говоря, мені не дуже подобається, бо відчувається якась така біднота в цьому районі. Це від трамвая, коли сходиш і йдеш. І воно ж теж якби не даром. За нього маєш платити гроші, як і за сьом квартири. Оці, бачите, баки стоять з мусором. Ну, це показує такий бідний клас, дивіться, як вони тут постоєні. Там в Мідлтоні, де я працювала, теж так само було. Тобто впечатлення небагато. А зараз я дійду і покажу, де вже люди живуть, там якось трошки веселіше. Мрачно, не знаю, я б не хотіла жити в цих соціальних домах. Якийсь там дух такий, знаєте, неживий, чесно говоря. Так, а тут вже, типу, люди живуть в своїх будинках. Оця площадка, отут можна ставити машину, наприклад, тому що тут багато місця. Але я живу в 4 хвилинах ходьби звідси, чи в 5 хвилинах. Це вже йдуть оці обичні дома на дві часті, в яких живуть, типу, люди краще, ніж соціальні верстви населення. Ну, вважається. Ну, в соціальних там, бачите, так якось. Тож ящики повиставляли в одному сюди. Тож нічого такого. Це ж і Крістіна в такому живе. А вже оці нові постройки, там далі, якщо пройти, коли я гуляю, там і зовсім інше, воно дивиться по-іншому. А тут все рівно це на дві часті. От у нас ці теж дома на дві часті.